На Тернопільському автовокзалі ситуацію на дорогах області називають вкрай складною. Зокрема, через те, що вранці йшов дощ, а потім вдарив мороз зі снігом. Є і перемети, і ожеледиця. Проте найбільша проблема – затори на виїзді із Тернополя. Диспетчери автовокзалу розповідають, що із районів автобуси приїжджають. Проте через затори на об'їзді обласного центру не можуть виїхати і повертаються назад на автовокзал. Поки що безперешкодно ходить транспорт, який курсує центральними дорогами. Не доїжджає у віддалені села та окремі регіони, де погода найгірша. Такі міста, як Підгайці, туди через Козову, по Тутори немає дороги, на Почаїв немає дороги, вже замети і передуває. Після обіду взагалі закривається рух з сторони Бережан. Передзвонив директор автобусного парку, що закривають там рух, автобуси не будуть після 3-ї години їхати. Туди в сторону Буданова немає, на Вибудів немає, вже передуває дороги і неможливо добратися. І тому ми попереджені, що ввечері, напевно, будуть автобуси тільки ті, які зможуть доїхати, а всі інші будуть прийматися квиточки, і люди мусять нам вибачити і повернутися додому. Водії розповідають, що їхати у таку погоду дуже важко. Погані дороги, але їдемо. Дороги ужасні, ніхто нічого не робить, не посипає, нічого. Не можна доїхати сьогодні до Борщова, Чорткова, Бережан та Почаєва, автобусні парки яких не випускають транспорт. Пасажири, у напрямку яких автобуси не їдуть, сподіваються на залізничне сполучення. Близько, і нема чим бігати, бо автобуси не випускають дорогу. До Збари, що Збаразький район. Ви вже довго чекаєте? Так, від ранку. Син з лікарні, я приїхала до нього, а тепер не можу добратися, чекати, треба на електричку. Думаю, що доїду, якщо маршруткою не доїду, то піду на електричку. Я не брав квиток, бо навіщо брати його, якщо така ситуація робиться, потім здавати, втрачати певну суму прийдеться. Поїзди міжміські та приміські ходять за графіком та без запізнень. На 2 години запізнювався лише поїзд з сполученням Будапешт-Москва-Ужгород. Люди, які прийшли сюди із автовокзалу, а це переважно студенти з інших міст, кажуть, що електрички та дизелі – єдиний спосіб добратись додому на вихідні.